сьогодні назвуть Нобелівського лауреата на премію миру. Серед номінантів Олег Сенцов, погані актори з ГРУ, Нідерланди та США звинуватили Росію в кібератаках. Наші на іграх не скорених. Українська збірна розпочала останні підготовчі тренування. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Добрий день. Почнемо з останніх повідомлень зі сходу країни. Там поранено 4 українських бійців. Російські бойовики 20 разів відкривали вогонь, 5 разів із забороненою Мінськими угодами зброї. З важких мінометів окупанти обстріляли Луганське, а по оборонцях Кримського, Оріхового і Травневого ворог бив із мінометів 82-го калібру. 4 обстріли зафіксовано вже сьогодні вранці. Координатора ОБСЄ Тоні Фріша пустили не до всіх українських ув'язнених на Донбасі. Про це у своєму фейсбуці написала уповноважена з прав людини Людмила Денисова. Натомість російська сторона передала свій список осіб, яких представник спеціальної моніторингової місії має відвідати в Україні. Денисова заявила, що Україна перевірить місце перебування цих людей. Омбудсмен додала, багато наших співвітчизників, ув'язнених на окупованому Сході, хочуть відбувати покарання на територіях, підконтрольних Україні. Проте обмін блокує російська сторона. На даний момент немає підтвердження того, що Олег Сенцов припинив голодування. Про це заявив постійний представник президента України в Криму Борис Бабін. Він закликав не довіряти російським ЗМІ. Зранку у службі виконання покарань РФ повідомили, що для Сенцова розробили спеціальну дієту виходу з голодування, і він уже приймає їжу. Поки що цю інформацію не підтвердили ані родичі Олега, ані його адвокат Дмитро Дінзе. В офісі української омбудсменки Людмили Денисової нас повідомили, що з цього приводу зараз готують офіційну заяву. Сьогодні в норвезькому Осло відбудеться кульмінація Нобелівського тижня. Там офіційно оголосять лауреата премії миру. Серед претендентів на цю нагороду – український режисер та політв'язень Олег Сенцов, президент США Дональд Трамп та навіть лідер КНДР Кім Чен Ын. Ідея висунути Сенцова належить колишньому нобелівському лауреатові Леху Валенсі. Він наголосив, ненасильницький протест українського режисера гідний всесвітнього визнання. Загалом на премію миру номіновано 216 осіб та 115 організацій. За прогнозами експертів та ЗМІ, найвірогідніше лауреатом стане хтось зі світових лідерів, зокрема президенти США, Південної та Північної Кореї. Хоча кандидатура останнього доволі суперечлива. Українського політв'язня у Росії Романа Сущенка відвідали дружина та донька. Про це повідомив його громадський захисник Марк Фейгін. Адвокат також оприлюднив листа Сущенка до земляків. У ньому бранець Кремля подякував жителям України за підтримку та висловив сподівання на щасливе розв'язання ситуації, у якій опинився. Нагадаю, у червні Московський міський суд визнав українського журналіста винним у шпигунстві і засудив до 12 років колонії суворого режиму. У Кропивницькому дощі з сильним вітром наробили чимало лиха. Буревій тривав не довше 10 хвилин, однак за цей час його потужні пориви викорчували десятки дерев по місту, зірвали дах на місцевому ринку та рекламний щит. А через обірвані електродроти без світла залишився мікрорайон Кущівка. Момент падіння одного з дерев зафіксував відеореєстратор місцевого водія. Під час руху на його машину впало кілька великих гілок, які розбили лобове скло. Зараз надзвичайники ліквідують наслідки негоди у місті, а аварійні бригади відновлюють електропостачання. Замість роботи та школи – лікарня. Так закінчилася ранкова поїздка для пасажирів миколаївської маршрутки. На швидкості ущерть заповнений людьми мікроавтобус в'їхав у припарковану вантажівку. Як виявилося, водій просто її не помітив. Деталі знають наші кореспонденти. Ранок, година пік. Одна з маршруток влітає у вантажівку, що просто стояла на узбіччі. Водій пояснив, що його дезорієнтувало сонячне випромінювання зранку, коли він був на маршруті номер 43, та він допустив наїзд на перешкоду у вигляді транспортного засобу «Сканія» крупногабаритного. Він не справився з керуванням. Маршрутка була повна. 12 пасажирів дістали травми різного ступеня тяжкості. Їх доправили до лікарень. Водії ж не постраждали. Патрульні стверджують, провини водія вантажівки немає.
Він нічого не порушував. Він стояв припаркований не в зоні дії дорожнього знаку. Стоянка, зупинка заборонено. І з усіми правилами дорожнього руху він нічого не порушував. До дитячої обласної лікарні доправили 7 постраждалих у наслідок ДТП. Після обстеження та надання медичної допомоги 6 відпустили додому. Ще одну дитину залишили у стаціонарі. Загрози її життю немає. Один дитинок залишився у нас. От там травма носа, от, і він залишився у нас під наглядом. Травми в основному ушиби, ссадини, от, і там кілька дітей отримали сотрясіння головного мозку. А от дорослим пасажирам маршрутки пощастило менше. 2 пенсіонерки у травматологічному відділенні з переломами. Наскільки серйозні ці травми, лікарі прогнозувати наразі не беруться. У одної заподозрений перелом костей таза. В общем, на комп'ютерній томограмі, яку вже зробили, виявлено там перелом бокових мас крестца і перелом 4-го поперечного отростка справа. А вторая больная подозрение на дна, перелом дна вертлужної впадини. Чому водій маршрутки не помітив вантажівку та чи був він тверезим, встановлює експертиза. Відкрито кримінальне провадження. Винуватця від ДТП загрожує до 3 років позбавлення волі. Стасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. Миколаїв. Українська збірна ветеранів АТО, яка представить країну на іграх нескорених, розпочала останні підготовчі тренування. В Австралію, де відбудуться змагання, спортсмени вирушать вже за 2 тижні. Даніїл Снісар розкаже більше. Всі члени української збірної ігор нескорених, а їх 15-ро – учасники бойових дій на Донбасі. Свій слід військовий конфлікт залишив у житті кожного. Під час боїв за Дебальцево, це було 25 січня, нас атакував противник з поражаючою більшістю бойової техніки, 5 танків, БМП. 4 роки тому Олександр потрапив під ворожий танк і позбувся руки. Після тривалої реабілітації повернувся до занять спортом. В Австралії спортсмен представить Україну у категорії «стрільба з лука». Я колись займався стрільбою з лука і вирішив згадати, і тому для того, щоб краще відновити ліве плече, там, оскільки з часом відбувається атрофія м'язів. Спортивних дисциплін, у яких візьмуть участь українці, на змаганнях 5. Пауерліфтинг, веслування на тренажері, стрільба з лука, легка атлетика і плавання. Кожен з нас тут присутній вже герой. І незважаючи на той стан, в якому хлопці знаходяться та дівчата, кожен прагне до перемоги. Змагання – це не тільки медалі і нагороди, кажуть спортсмени. Додаткове фізичне навантаження допомагає їм реабілітуватися. Після школи я поступив до Національної академії прикордонної служби України, і там довелося ще зайнятися триборством. Тобто я навчився бігати, навчився стріляти і зайнявся офіцерським триборством. Тобто в мене зараз і реабілітація проходить через легку атлетику і через плавання. Ветерани на змаганнях мають намір боротися до переможного. Ми не повинні опускати руки в будь-яких ситуаціях. Тренуватися вони будуть кожен день протягом тижня. Ігри нескорених в цьому році пройдуть у Сіднеї 20 жовтня. Даніїл Снісар, Олексій Шматов. Новини. Телеканал Інтер. У Вашингтоні запалили свічки, вшановуючи роковини Голодомору в Україні. Ця акція почалася ще 1 вересня і має відбутися в найбільших містах світу. Подія в американській столиці збіглася з рішенням Сенату США, який визнав Голодомор геноцидом проти українського народу. У такий спосіб було поставлено крапку в історичних суперечках, які тривали не один десяток років. Сенатори у своїй резолюції засудили радянський режим та висловили співчуття всім, хто пережив цю трагедію, а також родичам загиблих. Ці люди живуть і у Сполучених Штатах. Американські українці весь цей час тисли на своїх конгресменів, вимагаючи офіційного визнання геноциду. Консолідований удар Нідерланди та США в один день звинуватили ГРУ Росії в кібератаках. Нідерланди, зокрема, повідомили, що у квітні цього року запобігли хакерському нападу проти організації із заборони хімічної зброї, яка розслідує хімічні атаки в Сирії та отруєння Скрипалів. 4 росіян із дипломатичними паспортами, підозрюваних у підготовці кіберзлочину, вислали з країни. Нідерландські спецслужби вважають їх співробітниками ГРУ. Мін'юст США натомість звинуватив 7 офіцерів російської розвідки у спробі зламати мережі антидопінгових агентств та інших організацій.
У МЗС Росії традиційно обвинувачення назвали зрежисованою акцією. Ці погані актори скоїли низку кібератак в інтересах Росії. Вони намагалися зламати мережу енергетичної компанії Westinghouse, яка постачає ядерне паливо в Україну. Вони атакували організацію з заборони хімічної зброї, яка розслідує використання хімічної зброї в Сирії, та отруєння колишнього офіцера ГРУ і його доньки у Великій Британії. Вони також втручались у мережу швейцарської лабораторії, яка проводить аналізи нервово-паралітичної речовини «Новічок». Росія відклала поставки винищувачів Су-35 в Індонезію через можливі американські санкції. Про це російським ЗМІ повідомили два топ-менеджери оборонних підприємств і джерело близьке до апарату російського уряду. Індонезія чекає від США гарантії, що ті не будуть застосовувати щодо неї обмежувальні заходи за співпрацю з Рособоронекспортом. Зі складнощами зіткнулась і російська сторона. Для реалізації договору планували задіяти кредитну схему, гроші під яку надав би один із комерційних банків. Але за це на нього теж чекають санкції. Нагадаю, контракт на купівлю Су-35 Індонезія підписала в лютому. Його оцінювали понад мільярд доларів. Число загиблих унаслідок руйнівного землетрусу та цунамі на індонезійському острові Сулавесі дедалі збільшується. Їх уже 1558. Про це повідомляє Національне управління з ліквідації наслідків стихійних лих. Ще 2,5 тисячі постраждали, 113 вважають зниклими безвісти, а понад 150 і досі чекають на порятунок під завалами. Нагадаю, стихія накрила Сулавесі 28 вересня. Спочатку острів сколихнув землетрус, він викликав потужне цунамі. Хвилі заввишки з 3 поверхівки повністю змили місто Палу та селища неподалік. Тамтешні жителі просять про допомогу. Найнеобхідніші зараз харчі, а також одяг. Усім людям це потрібно, не лише мені. Усі ми втратили наші домівки, у нас нічого не лишилося. Та ще, звісно, ліки, особливо для дітей. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запропонував провести референдум про вступ країни до Євросоюзу і вже з огляду на результати голосування ухвалювати рішення. Водночас турецький очільник звинуватив керівництво ЄС у зволіканні, адже Туреччина подала заявку на вступ до Євросоюзу ще 87-го року. Проте переговори з цього питання не раз заходили у глухий кут через розбіжності між сторонами. А у червні цього року Рада ЄС заявила, що припиняє переговори щодо приєднання Туреччини до Євросоюзу. На Волині розкопали масове поховання військових. Братську могилу знайшли на території школи мистецтв у Ковелі. За кілька тижнів з-під землі підняли вже майже 250 останків солдатів і офіцерів Верхмату. Вони пролежали у землі 75 років. І про таке сусідство ані дирекція навчального закладу, ані місцеві мешканки гадки не мали. Як вдалося натрапити на поховання, дізнавалися наші кореспонденти. Знайшли захоронені Ковелі. І його дані жетона іменного тут є написані. Керівник пошукової групи «Захід» показує довідку з німецького архіву. На ній схема захоронення вояків Вермахту. Саме завдяки їй знайшли місце, де покоються останки солдатів та офіцерів, які загинули в боях за Ковель. 1944 рік – це період, коли угрупування німецьких військ було уточені в місті Ковель. І тут велися жорстокі бої. На даній схемі вказано місце, де був німецький солдатський госпіталь. Це теперішній готель «Ковельчанка», він біля нас. І намальована схема, по якій захоронено в братських могилах 427 солдат. Фахівці Народної спілки Німеччини догляду за військовими похованнями працюють тут уже місяць. Ексгумували майже 250 останків вояків. Завдяки ретельному підходу німців до поховань є детальні списки захоронених тут з описами поранень та причини смерті. Переважно піднімаємо солдат молодих, 25-26 років. І тут рядом госпіталь стояв за пару метрів. Медики працювали тут і захоронення йшло ту саму братську могилу. Таке масове захоронення у братській могилі, кажуть пошуковці, знайшли уперше у Західній Україні. Бо німці навіть під час війни ховали своїх убитих в одиночних могилах, а ще вкладали іменний жетон. Це є німецький жетон Другої світової війни. На цьому жетоні вказано підрозділ, група крові, ну і відповідно його особистий номер. Чим нижча цифра, тим
становлюся офіцером. По даних цього жетона в електронній системі швиденько можна знайти цю людину і знати, хто є хто. Після цього відшукують найближчу родину і передають інформацію найближчій родині про те, що знайшли рідного, який загинув в даному, в тому чи іншому місці. Розкопки тривають на території Ковельської школи мистецтв. Її працівники кажуть, навіть не підозрювали, що заклад побудований поруч з людськими останками. З 29 серпня проводяться пошукові роботи. Спочатку, як ви бачите, вони проводилися в частині зелених насаджень. Ось де, ну, принаймні, на даний час поки що нічого не порушено. Ось, але, ну, це молоді там насаджені дерева. Але сьогодні карта нам показує, що це за 3 метри до приміщення школи. Розкопки фінансує Німеччина. Пошуковці працюватимуть, допоки не піднімуть останки усіх загиблих тут іноземних вояків. Науковці запевняють, якщо знайдуть родичів ідентифікованих солдатів, передадуть їм останки. Усіх інших поховають на військовому цвинтарі у Потеличі на Львівщині. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Волинська область. Новий навчальний рік розпочався для 85 інтершколярів. Протягом 9 місяців майбутніх медійників навчатимуть секретів кіно та телевиробництва. Своїми мріями та очікуваннями від інтершколи учні поділилися з нашими журналістами. Олег у минулому правоохоронець. В інтершколу прийшов, аби стати сценаристом. Хочу спробувати себе в новому плавному. Я іноді попісую немножко, так, свободне від роботи времени. Прозу, немножко стихи, прозу. Ну. І думаю, що воно може вийти це. Змінити професію на телевізійну давно мріяв Єгор. Хлопець каже, відтепер став до кар'єри режисера на крок ближче. Інтер – один з найкращих каналів на ТВ українському. Тому, якщо починати свою кар'єру, то тільки тут. Є серед новобранців і телевізійники з досвідом. Удосконалювати свою майстерність вирішили 27 працівників медіагрупи. Роман уже рік асистент оператора. Каже, інтершкола – це чудова можливість навчатися, так би мовити, без відриву від виробництва. Хотілося б, звісно, засняти свій фільм якийсь цікавий, такий, щоб він був з ким-то смислом. Вложити якусь частичку себе в цей фільм. В інтершколі цікаво не лише навчатися, а й викладати, розповідає відомий український режисер Роман Ширман. Він з інтершколою вже 13-й рік поспіль. Від самого заснування каже, що з кожним набором розвивається разом з учнями. Обучення тут дуже тісно зв'язане з производством. Ведь те университеты, где учат будущих режиссеров, операторов, все же мечтают как-то приблизиться к производству. Это не теоретический рассказ, а это практическая работа. Старт заняттям дали кінохлопівкою, а творчих успіхів та цікавого навчання побажали інтершколярам керівництво медіагрупи. Наші руководителі груп, наші руководителі підрозділень і наші професіональні ключові сотрудники інтермедіагруп. Они все 9 этих месяцев, я даже не могу сказать, что они у нас в гостях. Они здесь у себя, потому что они живут нашими проблемами, они переживают о наших неудачах, и они очень радуются нашим достижениям. Зараз до занять приступили продюсери, оператори, режисери, редактори та сценаристи. Протягом місяця до них приєднаються журналісти, ведучі та телемалята. Юлія Касян, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер. Далі у випуску – прохання про допомогу. Врятувати доньку просить родина з Тернопільщини. 9-місячній Мар'яні Цокало терміново потрібна пересадка кісткового мозку. Зробити яку можна лише за кордоном. Проте необхідних грошей на операцію родина не має. 2 години нас зараз будуть переливати. Ось так нам переливають кров. Це початок блоку хіміотерапії, який на відео у палаті Охмаддиту знімала мама 9-місячної Мар'янки. Адже окрім неї до дівчинки більше нікого не пускають. Ольга розповідає, дитина народилася повністю здоровою, але кілька місяців тому лікарі діагностували їй вроджену гостру мієлоїдну лейкемію. Піднялась температура і ми подумали, що це просте прорізування зубів, так як всіх дітей. Після того, як ми здали аналізи, в нас виявились бласти. Потім нам взяли пункцію і відправили на Київ. Зразу на наступний день ми теж приїхали сюди, нам підтвердили аналіз, дочки виявили рак.
Попри хворобу, каже мама, після хіміотерапії дівчинка дуже активна та комунікабельна. Щоправда, лише після відновлення, бо ж самі курси маленькому організму переносити складно. Вона лежала, вона плакала, вона цілий місяць не їла, того що вона була на грудному, вона не вміла перейти на бутилочку. Цілий місяць я її годувала з шприца, вона їла дуже маленьку кількість суміші. За рахунком, цей блок хіміотерапії для Мар'янки вже третій. Загалом їх потрібно 4. Після чого, кажуть лікарі, необхідна операція. Мар'яна у нас в комплексній ремісії знаходиться по основному заболіванню. І після окончання хіміотерапії їй потрібна буде трансплантація костного мозку. У неї є родственний донор, старша сестра, яка повністю совмістима. Зараз нам потрібно зібрати кошти для того, щоб зробили трансплантацію кісткового мозку в Італії, в Вероні. Нас клініка згодилась прооперувати, але така сума, яку вони нам назвали, це 90 тисяч євро. Ну, це нереально самому зібрати такі гроші. Щоб зібрати таку суму, родина має лише 2 місяці. Тож батьки сподіваються на допомогу небайдужих і вірять, що їхня донечка буде жити. Іван Еліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Допомогти може кожен охоче. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Нестримна жага до життя і бажання творити. Федір Романов – український художник, який навчився жити зі своєю хворобою. Поборов онкологію, створив сім'ю і почав писати. Тепер митець мріє про відкриття своєї художньої студії. Чоловік хоче власним прикладом показати – немає нічого неможливого. Подробиці у сюжеті Магди Кривов'яз. Від самого дитинства доля випробовує його на міцність. Федір народився з рідкісною хворобою, у нього недорозвиненість кінцівок. Батьки відмовилися від нього, тож усе своє дитинство чоловік провів у спецінтернаті. Після інтернату, в основному таких, як я, з діагнозом таким, як у мене, відправляють там такі вже в другий інтернат, там для пенсіонерів, які вже... Ну і всю життя проживаєш в другому інтернаті. З будь-якої ситуації є вихід. Федір ніколи не занепадав духом, і у нього вийшло перебороти долю. Хлопець зміг поступити до училища у Луганську. Проте на цьому його життєві іспити не скінчилися. У 2004-му Федору довелося боротися ще й з лейкозом, розповідає, почав малювати саме після того, як захворів. Картина – це так, ти виключаєшся від всього світу, ти зациклений на одній картині, що, допустим, треба її зробити. Не обов'язково картина, будь-яка робота, тобто, щоб відвлекало тебе. В училищі чоловік зустрів свою майбутню дружину. Олена каже, саме у його жагу до життя вона і закохалася. Згодом у них народилася Кіра. У 2014-му до них прийшла війна, тож родина вимушена була покинути домівку. І ми ж вирішили туди уїхати, так як Кірочка і маленька, у нас була 3 годика. Ми з Федією зібрали речі, там, одну сумку, і то Кіри не були. Поїзд нас кинули під обстрілами. А нове помешкання для себе сім'я знайшла на Чернігівщині. Тут Федір влаштував собі маленьку майстерню. Твори продає через Фейсбук або допомагають друзі. За роботу гроші майже не бере, лише за матеріали. Ми ж всі ж розуміємо, що у мене фізичних даних, ну, як по фізичним даним, я тільки ограничений, да? І є люди, які просто, ну, там, з роботи той же, що говорять, от, бідно, там, тут того не вистачає, того не вистачає. Я хочу просто показати, що все в цьому світі, все реально. Чоловік не звик нарікати і ніколи не перестає мріяти. Зараз прагне відкрити власну студію, де буде навчати дітей і дорослих малювати. Тож активно намагається зібрати гроші. Я б хотів би взяти з такими поробити. Тобто, щоб вони чувствовали себе, що вони кому-то потрібні, і, звісно, щоб вони знали, що на кусок хліба буде завжди. Я хочу одного, щоб люди, бачили на мене, зображали, що все-таки життя прекрасна. Магда Кривов'яз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. І щойно стало відомо, хто ж отримав Нобелівську премію миру. Цьогоріч її присудили за зусилля, спрямовані на припинення використання сексуального насильства як зброї війни. Нагороду вручили Денісу Муквеге, лікарю, який присвятив своє життя захисту жертв сексуального насильства в часи війни. А також Надії Мураду, яка стала такою жертвою і тепер виступає на захист інших жінок. Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і вдалих вихідних. Побачимося за тиждень.